Рюкзак, канцелярські товари, шкільна форма. Шестирічна Єва Кононенко збирається до першого класу. Нам класний керівник надіслав список, що потрібно на 1 вересня, щоб донці придбати. Ну, це зошити в клітинку в косу лінію, лінійка олівець, кольорові олівці, фломастери, папка для зошитів, ножиці. Руслан, продавець канцтоварів, зазначає, нині немає великого попиту на шкільне приладдя. Як було це ще 2 роки тому. Відповідно, немає і покупців. Люди не знають, що буде. Ми ще чекаємо 1 вересня, які школи будуть очно, якісь заочно, якісь списки будуть давати батькам. Тоді може бути чередний бум по канцтоварам. А зараз так батьки скупляються, от що пам'ятають з дитинства, то приблизно беруть. 721 гривню витратила Вікторія на канцелярію. Далі за списком – рюкзак. Ціна на ринку стартує від 800 гривень і до 1500, розповідає продавець Ігор. Не Китай, а Харків. Яка вартість такого рюкзака? Ну, вони коштовні – 1050 гривень. Блузки від 360, спідниці від 400 гривень. Такі ціни на шкільну форму, каже продавчиня Ольга. Жінка зазначає, дитячий одяг везуть за кордону. Ціни на розмитнення товару зросли, відповідно, і сам товар теж. Багато зараз батьків приходять збирати дітей до першого класу? Ні. А з чим це пов'язано? Чому? З тим, що вони не хочуть, щоб вони йшли до школи. Тобто, вони бояться. Тобто напливу батьків немає? Немає. І ще і ціни. Вони підвищилися? Звісно. А можете порівняти ось там на війни і зараз які? Ну, якщо юбочки стоїли 380, самі дорогі, бо зараз середня ціна 540 і вище. Ну, це начальний клас, а якщо буде вищий, ну, розмір вищий і ціна вища. Вікторія каже, аби зібрати доньку на перший дзвоник, їй необхідно витратити щонайменше 1 заробітну плату із сімейного бюджету. Зізнається, такі ціни для їхньої родини кусаються. Якщо зібрати дитину, то це, якщо дивимося, що одні канцтовари у нас йдуть на 700 гривень, то це десь, якщо повністю зібрати доньку до школи, десь приблизно треба 10 тисяч гривень, щоб зібрати повністю. Це вже повний комплект і рюкзак, і спортивна форма, і взуття, і також більш-менш на зиму щось прикупити. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.